Ми стартуємо нову ігру на рівні складності Legend. От і все. Я, чесно кажучи, не знаю, як я буду це проходити без можливості поповнити хпшки. А це взагалі закон? Но. Не трош мене, не трош. Отак от. Більш впевнено. Пробуй. І ми повертаємося до 20-ї серії проходження Якузи Ківаммі 2. І у нас знову бої з Як його звати? Комакі Сенсей. Я нагадаю, що в 10-й серії ми його не виграли. 10 серій згодом. Я зараз його виграю, тому що в мене є характеристики, необхідні для перемоги. Так, це зараз нам не потрібно, оце буде корисно. Хоча й дабл квік степ нам був би класний. Ну, окей. А, це нам зараз не треба, це не треба. Статистики вкачать, ну да, звісно. І хелс ліміт, звісно, нам треба. Це ми нічого вкачати не зможемо. Маємо вкачати. Давайте ще раз збережуся. Не. Куди я зберігаюся? Спочатку треба похавати. А бажано ще й поповнити. О. От тепер зберігаємось. Камакі сенсей, давайте я щас наб'ю морду. Собака. Я по клавіші не попадаю. Я вже просто задобався проматувати цей безполезний діалог, як я вже бачив 15 разів. Без перебільшення. Так, неудача. Я тут максимально сконцентрований на битві. Собака, скільки урона зняв. Дідок, ти це тут читерське. Да ну ні, ну я його не виграв. Все. Ось він робить цей удар, який пробиває будь-який блок. І оцей удар, який пробиває будь-який блок. Все, я йому нічого зробити не можу. Я йому нічого зробити не можу.
Я йшов з нормальним темпом. Ну, в плані. Нормальним темпом по витрачанню хпшок. Ой. Але... В якийсь момент просто... Просто грає по-читерськи. Давай, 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 ще трохи. Собака. Капец. Я в шокі, просто мене аж ух, ех. Просто, я не знаю, це трильярд адреналіна в час. Я нарешті прийшов, в мене стільки хп осталось, що просто. Ти думаєш, на цьому можна закінчувати 20-ту серію проходження? А на що ще щось проходить? Я пройшов ігру. Все, мені нічого доказувати. А, пока.